Доброго вечора всім, хто дивиться телеканал АТР. Дякую, що не перемикаєтесь. Мене звати Юлія Рябчун і ми продовжуємо наш інформаційний ефір. В гостях у мене Сергій Громенко, кандидат історичних наук. Пане Сергій, вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. А тема в нас така, вона водночас і вечірня, і десь загальна, але дуже цікава. А як ми знаємо, сьогодні виповнюється рівно 100 років з моменту проголошення УНР, прийняття третього універсалу. 20 листопада виповнюється 100 років від ухвалення третього універсалу і, можна сказати, початку боротьби України за її незалежність. Тому ми, власне, вас і запросили. І сподіваюся, що ваша історична фахова освіта дасть нам змогу проаналізувати, як Україна ці 100 років боролася за свою незалежність, як вона виборювала становлення українців як нації і, взагалі, які підсумки ми маємо станом на зараз. Я би, оглядаючись на сьогоднішній день, сказав би, що непогано, в принципі, все завершилося. Минуле 20 століття було... Ще не завершилося, вибачте, я вас переб'ю відразу. Ну, чому? З точки зору розбудови незалежної держави, я думаю, що процес вже завершився і вже не існує ніяких таких ґрунтовних підстав вважати, що українська державність сама собою впаде. Суто теоретично існує невеликий там відсоток тієї можливості, що ми будемо завойовані Російською Федерацією, але насправді він в межах статистичної похибки. Скоріше за все, українська незалежна держава в такій більш-менш сприйнятній перспективі, на яку ми можемо там оглядатися вперед, не зникне. Саме тому я вважаю, що сьогоднішній ювілей, 100-річчя української державності як такої, можна святкувати попри всю там гіркоту минулого століття з піднесенням, тому що все-таки Україна, хоча і не зовсім така, як її уявляли 100 років тому, але все ж вона відбулася. Дивіться, повернемося 100 років назад. І ось коли відбулося прийняття того самого третього універсалу, чому це відразу не зробило нашу країну незалежною? Ми так довго залежали від Російської Федерації. Але ж, як ви мені казали, поза ефіром українці, попри це, відбувалися як нація. Наш народ мав свою історію становлення і має зараз. Бачите, українська боротьба за власну незалежність однозначно, як і в більшості інших народів колишньої Російської імперії, все ж таки мала такий еволюційний характер. І вона дуже сильно залежала від того, наскільки розвивалася ситуація в колишніх імперських центрах. Спочатку, після того, як Микола II позбавився, якщо можна так сказати, престолу, Україна проголосила свою автономію. Тобто утворилася Українська Центральна Рада, вона переобрала на себе функції перед парламенту, потім влітку тимчасовий уряд в Петрограді визнав українську автономію, принаймні в її таких культурних внутрішніх межах, і навіть ухвалив рішення, що Генеральний секретаріат, тобто уряд український перший, буде органом тимчасового уряду загальноросійського. І в цьому ключі абсолютно зрозуміло, що так Україна і тягнулася би як автономія і далі, поки там Росія розвивалася б в невідомому поки що напрямку. Натомість, коли в 25 жовтня або 7 листопада за новим численням відбувся переворот в Петрограді, тимчасовий уряд упав і до влади прийшли більшовики, стало зрозуміло, що ніякої Російської Республіки демократичної немає. І відповідно постало питання, як бути далі. Не можна бути автономією в складі радянської Росії, тому що радянський уряд більшовицький ніхто не визнавав, зокрема в Україні. І саме тому Україна і українські діячі ухвалюють рішення утворити державність, утворити Українську Народну Республіку поки що у вигляді, скажімо так, суб'єкту федерації, майбутньої, не більшовицької Росії. А чому, до речі, це дуже важливо, ми доходимо до вашого питання, чому зразу не проголосили незалежність? Тому що всі сподівалися, що в січні 1918 року відбудуться загальноросійські установчі збори, які нарешті проголосять, що є Росія, чим вона не є, якою має бути її склад і відносини між Києвом і Петроградом. Але в січні 18 року більшовики дозволили лише перше засідання установчих зборів, а потім їх розігнали. І коли вже це стало остаточно зрозуміло, що ніякої нової Росії не буде в принципі, от лише тоді
в січні 18-го року Українська Народна Республіка проголосила свою незалежність, тому що ніякої Росії вже не планувалося. А от зараз, в листопаді 17-го року, наші провідники тодішні ще сподівалися на мирне розв'язання конфлікту. Пане Сергій, але ж не здається вам дивним, а в чому, як можна пояснити такий великий успіх більшовиків? Тобто, як вдалося їм переконати? Вірус популізму надзвичайно міцний, і проти нього не було імунітету України, яка багато десятиліття, навіть і століть розвивалася поза всілякою політикою. В Російській імперії до 1905 року взагалі не було нічого схожого на парламент. Не були розв'язані найголовніші проблеми, питання робітниче, тобто скільки мають працівники працювати на своїх заводах, скільки вони мають отримувати. Не було вирішене аграрне питання розподілу землі між селянами і багато інших речей, ну і плюс воєнне питання, тому що тривала Перша світова війна. Більшовики проголосили, що в разі, коли вони прийдуть до влади, вони вирішать все моментально. Тобто 8-годинний робочий день для робітників, повна власність селян на землю і, скажімо так, скасування великого землеволодіння, ну і плюс моментальний негайний мир. І на тлі цих найрадикальніших лозунгів всі решта, які, зокрема, пропонували українські провідники того часу, також були ліві. Але все ж вони були такі помірковано ліві. Вони просто програли оцю боротьбу гасел, боротьбу мемів, якщо можна так сказати. І, власне, тому більшість українських селян, вони більше сподівалися на радикалізм більшовиків, ніж на поміркованість Центральної Ради. Ну, як ми бачимо, пройшло майже 100 років, а вірус популізму нікуди не зник. Я хочу нагадати для наших глядачів, на екрані ви бачите номер телефону 073 419 41 58. Якщо у вас є запитання до нашого гостя, я нагадаю, в гостях у нас кандидат історичних наук, дзвоніть, ставте свої запитання і будемо спілкуватися у прямому ефірі. Давайте проведемо паралелі з 91-м роком, ось коли Україна вже, так би мовити, вагомо проголосила про свою незалежність. Найкраща паралель між все ж таки 20 листопада 17-го року є не з проголошенням незалежності в 91-му, а з декларацією про державний суверенітет. Тобто Україна кінця 20-го століття повторила той самий шлях, що Україна на початку 20-го століття, тільки в значно стисліший термін. Тобто, нарешті, коли стало зрозуміло, що Росія, Радянський Союз в цілому не встоїть в тих кордонах і в тій формі, в якій існував, українці замислилися з приводу того, чи не пора нам якось дати собі раду всередині країни самостійно. І протягом 88-90 року відбувся так званий парад суверенітетів, коли кожна радянська республіка проголошувала, що всередині її кордонів її закони мають вищу силу. І так само сталося і з Україною. І після того було і урочисте підняття прапору над Київрадою, перший прапор над українською столицею там за 70 років. А потім, коли вже знову таки в наступному році стало ясно, що СРСР ось-ось загине, то тоді була ухвалена і сподівань вже ніяких немає, тому що навесні 91-го року сподівання були. Новогарявський процес, нові кордони, нова республіка, там новий референдум і все таке інше. В серпні стало зрозуміло, що все, лошадь здохла, треба злізати. І тоді українці проголосили незалежність повністю. Такий самий процес відбувався в 17-18 роках. Паралелі дуже чіткі і зрозумілі для наших сучасників. Добре, але коли ми з вами спілкувалися поза межами ефіру, ви мені сказали, що слід розрізняти таке поняття, як незалежність і становлення українців як нації. Тобто це різні понятійні такі моменти? Це засадничо різні речі, тому що нація – це є спільнота людей, які об'єднані передусім певними політичними правами, політичними цінностями. І становлення української нації розпочалося тоді ж, коли з'явилися перші українські політичні організації. Найраніший з усіх нам відомих – Головна Руська Рада, 1848 рік у Львові. І після того в Австрії, в Австро-Угорщині з'явився парламент, і українці були представлені в цьому парламенті депутатами. І в результаті у західних українців, у галичан, було там,
півстоліття оцієї політичної парламентської історії, завдяки якій їм вдалося стати для великої України так званим українським П'ємонтом. Тобто, на вашу думку, ми можемо зараз сказати, що українці вже відбулися як самостійна нація? Безумовно, українці відбулися як самостійна нація на початок 1917 року, це не підлягає жодному сумніву. Потім через несприятливі обставини українці втратили державу, але радянський режим не міг не рахуватися з українською нацією як такою. І саме тому українці отримали свою квазідержавність у вигляді республіки, а не були просто розчинені в масиві радянської Росії, як це пропонувалося деякими лідерами Радянського Союзу. Дивіться, ну тоді, мабуть, всі ті проблеми, з якими стикається Україна, вони є природніми для становлення державності. І зараз, мабуть, нам взагалі нема чого дивуватися. Да більше того, порівняно з ситуацією 17-го, 18-го, тим більше 19-го року, те, в якому стані перебуває Україна, це можна вважати за еталон. Нам вдалося мирно вийти з розпаду Радянської імперії, нам вдалося вистояти в 2014 році, коли небагато хто робив ставку на нашу країну. Вважалося, що там Україна просто розсиплеться. Передусім росіянами вважалося. Тим не менше, Україна вистояла. І дві такі засадничі відмінності між ситуацією 18-го року і 2014-го якраз полягало в тому, що у 18-му році в Української Народної Республіки майже не було ніякого бекграунду. Не було історичної тяглості, її політики не були навчені роботі, її населення не розуміло, що то жити значить в незалежній державі, ну і тому подібне. В Україні незалежної з 91-го року було чверть століття, ми призвичаїлися до нашої країни, нам було що захищати. Ну і по-друге, ми все ж таки в 17-му році були не по тому боці, хто переміг, ми були з Німеччиною, Німеччина програла війну. Теж мало освітлень, мабуть. До нас долучається по скайпу політолог Олександр Солонтай. Пане Олександр, вітаю вас у нашій студії. Мабуть, ви чули, ми обговорюємо тему третього універсалу, 100-річчя з моменту проголошення, проголошення України своєї незалежності. Як ви вважаєте, чи можемо ми провести паралелі з сучасною історією, з сучасними політиками, може? Ну, якщо говорити про негативні паралелі, то можемо провести. Наприклад, Україна втратила Крим одним із перших, і тоді, і зараз. Якщо говорити про наших політиків, то і тоді, і зараз вони чубилися і чубляться, більше дбаючи про власні інтереси, ніж про державні інтереси. І тоді, і зараз люди не підтримували владу, і влада не мала авторитету, і тому не могла консолідувати страта армії. Україна мала серйозну... Пане Олександр, а чому ось минають роки, вже століття пройшло, і в нас ті ж самі проблеми? Це наша ментальність, чи може це, я не знаю, як це пояснити? Ну, на мою думку, це все наслідки того, що ми були за велику частину історії взагалі без держави. Це ж не єдині уроки і не єдині паралелі. Ми ж можемо сказати, що не всі паралелі негативні. А давайте повернемося тоді до позитивних паралелей. Пане Олександре, ви чуєте мене? Так, я вас добре. Давайте про позитивні паралелі. Ну, по-перше, Україна отримала міжнародне на всіх рівнях. По-друге, Україна цього разу вистояла у прямому військовому конфлікті з колишньою метрополією. Україна не вистояла, а зараз Україна вистояла. В нас технічно щось зі зв'язком. Ми зараз вас наберемо по телефону і тоді вже поспілкуємося. Пане Сергію, стосовно про що я говорив? Думки політолога. Абсолютно справедливо, що є і негативні паралелі, є і позитивні. А чому так відбувається? Нас історія нічому не вчить. Ось минуло 100 років, а в нас ті ж самі проблеми. Політики чубляться. Покажіть мені країну, де політики не чубляться. Це стосується навіть і великих і розвинених країн. Ну, наприклад, там Сполучені Штати. Да? Просто уявіть собі, що нас вигнали зі школи, і ми 70 років зі 100
провели поза межами навчального закладу. І тепер повернулися. І нам потрібно наздоганяти, надолужувати все, що ми упустили під цей час. Я маю на увазі, що з радянським завоюванням України остаточним 20-го року перервався нормальний процес розбудови державності і оцього політичного набиття рук. У поляків, наприклад, ні. У поляків там було міжвоєнне 20-ліття. Що ж там казати про країни з тривалими по 200 років сучасними політичними системами. В Україні того не було. Українці небагатого навчилися в 17-19 році, а потім Радянський Союз і все. Тобто ви вважаєте, що ось це становлення і запізнення в становленні там політичної еліти, воно обчислюється 75 років, так? Це головна причина. Насправді, жоден менталітет тут не грає ніякої ролі. Було би бажання навчитися. Ми можемо подивитися, наприклад, двох Корей і зрозуміти, що вони стартували в одному становищі, але через 50 років Південна Корея є одним зі світових лідерів з будь-якої точки зору. Бюджет однієї лише корпорації Samsung є співставний з бюджетом, скажімо, там, української держави. Натомість Північна Корея не тільки не зберегла того, що вона там мала, вона деградувала абсолютно відкрито. І ніхто ж не скаже, що там різниця в менталітеті, чи там в географічних умовах, чи в будь-чому іншому. Питання в політичних це інституціях. Тільки політична воля. Так, згодна з вами. Мені підказує редактор, що з нами зараз на зв'язку телефоном, пане Олександр Солонтай, він політолог. Пане Олександре, чуєте мене? Так, чую, і уважно підклав до вашої розмови. Давайте так краще, мабуть, зв'язок. Вас перервали на тому, коли ви проводили паралелі з сучасною історією і казали про позитивний досвід. Так, дійсно, не всі паралельні негативні. Я назвав одну позитивну паралель, це те, що Україна видержала і витримала у цьому військовому конфлікті. І однією з цих причин було те, що Україна отримала міжнародне визнання. І я чув вашу розмову далі в студії. Я бачу, що в нас тут є консолідована думка. Але давайте я зверну увагу ще на кілька позитивів, які теж відрізняють все-таки часи зараз і 100 років тому. Ну, по-перше, це питання взагалі ролі і місця держави. Тоді формування української держави в ті часи, це був один період державотворення. Тепер державотворення лягло на досить позитивний ґрунт, якого тоді, на жаль, не було. Після зіткнення імперії, після світової війни це одна ситуація. Зовсім інша ситуація – це те, що формування теперішньої української держави припало на повне переформатування і падіння соціалістичного табору, що дало дуже сприятливе взагалі розуміння поняття держави і ролі держави. Третя паралель – це, звичайно, паралель пов'язана з, власне, тим, як взагалі в Україні відбуваються внутрішні процеси. Зокрема, якщо тоді в Україні фактично була громадянська війна і йшли одні класи і групи одні на одного, то зараз за українських обставин, незважаючи на негативний момент формування олігархії, внутрішніх військових громадянських конфліктів всередині країни не відбулося. Як і тоді, так і зараз чубилися політики, і як і тоді, і зараз можна було сказати, що є внутрішні потрясіння. Але все-таки українські мирні майдани з масовими виходами людей. І тоді внутрішні конфлікти всередині Української Народної Республіки, які закінчувалися в тому числі військовим повстанням всередині УНР, це все-таки абсолютно різний рівень українського суспільства. Можна сказати, що за ці 100 років, незважаючи на нищення українства, все-таки українство загалом у своєму ідеологічному розумінні і в розумінні методів політичної роботи досить серйозно виросло. Все ж таки зараз ми маємо еліту, інтелігенцію в широкому розумінні того слова. А тоді, 100 років назад, ми мали лише зародки, яких було недостатньо для формування державності. Тому загалом можу сказати, що незважаючи на все пережите, голодомори, Друга світова війна, на винищування, власне, українства, на винищування кримських татар, на винищування інших корінних народів, які проживали на території України, все ж таки, ну, мабуть, можна сказати, що таким божим провидінням і міцністю коріння, і міцністю, власне, етносів і народів вдалося все-таки пройти через 100 років і вийти на цей результат, який є зараз. Пане Олександре, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, в студії у мене Сергій Громенко, кандидат історичних наук. Пане Сергій, скажіть, будь ласка, а які, на вашу думку, висновки має зробити наша влада, наші політики, ось вже сучасні у 2017 році, з цієї, ну, хоча б 100-річної історії боротьби за незалежність? Ну, по-перше, зняти мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, тому що питання нерозв'язане аграрне в третьому універсалі, воно причинилося до падіння, насправді, України, тому що мрія споконвічна будь-якого селянського народу, яким були українці в 17-му році, було розподілити землю, отримати її в приватну власність.
І понад там, можливо, років 50 вся Російська імперія прагнула цього розподілу землі, так званого чорного переділу. Натомість, що пропонував третій універсал? Він пропонував скасувати приватну власність на землю, дати все державі, а потім держава мала роздавати в таку умовну власність, умовне володіння. Пане Сергій, вибачте, перерву на вас. Мені підказують, що є в нас телефонний дзвінок, хтось до нас додзвонився. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Доброго вечора. Добрий вечір. Запитання до Сергія Граненка. Я знаю, що він... Назвіть себе, будь ласка, звідки ви телефонуєте? Я з Херсонської області, якраз на межі з Кримом зайшли. Вот. Я хотів би його запитати. Скажіть, будь ласка, Росія зараз намагається будь-що замістити населення в Криму, витискаючи оттуда всіх проукраїнських прогресивних жителів. Що буде робити Україна, якщо через 5, 10, 15 років вона замістить все населення? Якщо навіть даже повернеться та територія в склад України. Я кримський історик. Скажіть, будь ласка, яка перспектива? Дякую вам за запитання, пане Сергій. Вам слово. Бачите, ніхто нічого не скаже українській владі, якщо українська влада поставить перед новим кримським населенням запитання: хлопці, де ваші українські паспорти? І всі ці десятки, дуже-дуже умовно ми можемо казати про цифру в 150 тисяч людей на сьогоднішній день нового російського населення. Вони скажуть, а де їхні паспорти? Нема ваших українських паспортів. Ви, хлопці, всі ваші акти купівлі земель і будинків, вони є недійсними за українським законодавством. Ви не громадяни України, тому, будь ласка, збирайте ваші речі і виїжджайте. Ви теоретично можете залишитися, але ви все одно ніяк не будете впливати на ситуацію на півострові. Тим більше, що ми всі давайте будемо називати речі своїми іменами. Росія в нинішніх кордонах і при нинішньому режимі Крим не поверне. Повернення Криму – це умова, яка означає колапс Росії. Після того, як в Росії відбудеться колапс, питання з російськими громадянами на півострові буде одним з останніх, яке буде турбувати і те, що залишиться там від Москви, і Київ, і тому подібне. Ми вже через це проходили в 17-му році, і я думаю, що пройдемо ще раз. Не можу вас не запитати. Ось йшла мова про так званий колапс Росії і на цьому тлі повернення Криму. Коли це відбудеться? Якщо б, скажімо так, горизонт прогнозування насправді дуже короткий. Це вибори ви маєте на увазі? Так, до березня 2018 року російська влада будь-що втримається. Це навіть не підлягає жодним сумнівам. Натомість в 2018 році сходяться кілька таких великих хвиль нестабільності, передусім повернення державних боргів Російською Федерацією в об'ємі, який перевищує всю валютну виручку Російської Федерації. Це вступ в силу нових так званих анігіляційних санкцій з боку Сполучених Штатів, секторальних проти не тільки російських корпорацій, а будь-яких корпорацій у світі, які співпрацюють з Росією. Це вичерпання повне резерву резерв це національний ще залишиться. Резервний фонд повністю вичерпується. І багато інших таких речей, які збігаються в один рік. І що буде з Росією після 2018 року, не береться прогнозувати ніхто. Цілком ймовірно, що наступне десятиліття Росія просто не переживе в нинішньому вигляді. Дивіться, на вашу думку, ось ми бачимо майже усіх кандидатів, які будуть висуватися на майбутніх президентських виборах в Росії. Чи є там достойний, на вашу думку, кандидат, такий, який б мог теоретично щось зробити? В Росії не буде не буде президентських виборів, в Росії будуть вибори Путіна. Потрібно розрізняти такі підстави. Тобто чергові перевибори? Чергові перевибори Путіна. І в результаті немає навіть сенсу обговорювати політичні програми інших кандидатів, тому що вони не переможуть, це зрозуміло. Натомість, з точки зору доведення Росії до колапсу, Путін з тим впорається поки що найкраще. Тому, як це не дико прозвучить, але якщо вже ми говоримо про крах Росії, то хай Путін доведе Росію до краху самостійно, а ніхто інший не спробує загальмувати цей процес. Пане Сергію, я дякую вам, що приєдналися до нашого ефіру. Нагадую, у нас в гостях в студії був Сергій Громенко, кандидат історичних наук. А ви дивитесь інформаційний ефір телеканалу АТР. Я, Юлія Рябчун, прощаюся з вами і бажаю вам приємного вечора.